Друзі, сьогодні хочу розповісти про оформлення до сімейного лікаря в Канаді і з яких етапів складається цей процес, що для цього потрібно, скільки це займає по часу. Тому давайте подивимося, як це працює. Їдемо здавати екзамен. Should be sign on this door. Okay. Yeah. Що ж, друзі, ми приїхали в лаб, тобто лабораторія. Їх тут є багато різних в Калгарі і, в принципі, в будь-якому місті Канади. Саме тому, що ваш сімейний лікар першим кроком записує ваші дані, просто знайомиться. І другим кроком відправляє вас здати аналізи, дає отакі дві, один папірець на людину, у нас дві людини, два папірця. І просто здати загальний аналіз крові, аби подивитись, впевнитись, що у вас все добре. І пофігу, якщо ви нещодавно здали аналіз по міграції. Тобто, коли ви приїжджаєте, у вас є 90 днів, аби здати кров, здати флюорографію і підтвердити, що ви там здорова людина, можете жити тут в Канаді спокійно, нікого не наражаючи на небезпеку. Так ці аналізи, такі ж самі аналізи крові, вони не можуть просто взяти і використати. І посилають вас ще раз, що є досить дивно, друзі. Хоча, друзі, аналізи зовсім загальні, зовсім звичайні і не потребують чогось специфічного. Папірець, який вам дають, просто вказує дані ваші і дані клініки, яка хоче отримати ці аналізи. І ви собі їдете, здаєте їх. Але якщо ви володар ось такої Alberta Health Card, то всі аналізи для вас є безкоштовно. Добре, не всі, але аналіз крові і якісь такі базові речі, вони є безкоштовними і покриваються цією карткою. Єдине, друзі, на що втрачається час, так це те, що треба забукати appointment в якусь лабораторію на здачу крові заздалегідь. Зазвичай за 2 тижні вперед ви тільки можете знайти якусь дату, яка вам підходить. І потім, вже використовуючи цю дату, приїжджаєте в клініку. Причому цікаво, вони пишуть, візьміть Alberta Health Card, візьміть ваше ID. Ми забули ці папірці, котрі нам видав сімейний лікар. І вони сказали, ой, а ми без папірця вас не можемо прийняти. Будь ласка, або перебукуйте, або їдьте додому, забирайте, привозьте. Ми витратили плюс 40 хвилин чарлись по трасі додому і назад, аби встигнути. Отримали ці папірці. Де вказано, що здайте загальний аналіз. Ось моє ім'я, фамілія, моя адреса і адреса клініки, яка мене направила. Все. Камон, люди, це можна роздрукувати будь-де, це можна заповнити прямо на місці, але ні, в них так не працює, бо є процедура. Досить дивно, але, друзі, майте на увазі, коли будете йти здавати апойтменти. Що ж, друзі, здав кров, залишилось кардіограму серця і аналіз сечі. Це ось такий базовий вступний екзамен в Канаді. Що ж, друзі, залишився останній етап, здача сечі в формочку.
Одразу в ваннах тут є місце, де її залишити, і приймають потім на лабораторію та дослідження. Тільки що взяли в мене кардіограму, досить цікаво, тому що прикріпили, напевно, 15 датчиків довкола серця, на руки, на ноги, і хвилин 5, все дуже швидко, по-іншому, ніж в Україні, але цікаво, друзі. Що ж, друзі, здали екзамен, вступний екзамен медичний на те, аби сімейний лікар подивився вас, записав і, типу, прийняв вас на свій учет, на свій рахунок. Отож, друзі, аби знайти сімейного лікаря, треба слідувати декільком крокам. Перший крок – це знайти доступного лікаря в якійсь клініці, яка у вас є, в районі, або в сусідньому районі, або ось та, яка вам зручна по дорозі. Телефонуйте, питайте, чи є доступні лікарі, вони вас орієнтують, з якої дати можливо до когось записуватись, і ви приходите, букаєте appointment і з ним уже записуєтесь, працюєте. Другий крок – це прийти, саме забукати appointment, прийти до лікаря, познайомитись, він візьме ваші дані, запише, трошки поговорить з вами, але нічого не буде відбуватись, тому будьте до цього готові, що досить дивно. І третій крок – це лікар вас відправляє на якраз лабораторію на екзамени. Це сеча, це кров, це кардіограма. Ви окремо записуєтесь в будь-яку лабораторію, приходите, здаєте всі аналізи, і після цього вже можете повертатись до вашого лікаря, тобто вам треба забукати наступний appointment, куди прийдуть аналізи, і ви вже зустрінетесь з лікарем, він на вас подивиться, на ваші аналізи, і теж в цілому щось ви поговорите. Тобто це не буде прям якийсь детальний розбір, але ось окрема процедура спілкування з лікарем. І третій такий вагомий крок – це фізикал екзам вже з вашим лікарем. Якщо ви жіночої статі, то це буде бажаний, але не обов'язковий огляд грудей на рахунок різних новоутворень. А якщо ви чоловічої статі, як я розумію, теж буде огляд. Плюс якийсь базовий стан, вас послухають серце, ваше дихання. Подивимося, що буде. Нам ще предстоїть цей екзамен, але ось загалом, як він описав, що це такий простий. І вам треба забукати окремий appointment, це вже там третій, мені здається, щоб пройти цей екзамен. Тобто це не може бути одночасно. Або вам треба букати два підряд, аби пройти одночасно, що досить дивно. Ось, і завершивши ці всі екзамени, якщо у вас є якісь звернення, скарги чи тому подібне, вам забукати треба окремий четвертий appointment, де ви вже з лікарем поспілкуєтесь про цю вашу проблему, а він вам щось назначить.